простив на чернів, ідуть на ворогів. Плекав на збір за долю України, простив на чернів, ідуть на ворогів. Плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе.
The security service of Ukraine is calling all right-minded and loyal citizens to collaborate with the authorities. Report all known cases of stalking. Do not let the looters hide behind your backs. They bring radioactive, unidentified items from the zone that are highly dangerous for human health and life. Only with your help can we eliminate this hideous phenomenon. Do not put your lives and the lives of your families at risk for the sake of... I might as well warn you. I'm having a crappy day as always. No booze. I expect everyone to do their job right. Otherwise, heads will roll. Вже пірвали і зруйнували.
Були січові стрільці, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Наші хлопці добре б'ються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Наша сотня вже готова, від'їжджає до Києва. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Є в Києві золота брама, на тій брамі синьо-жовта пана. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Є у Львові, у Сусуси, Україна бути мусить. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. А ми, хлопці, як ті перла, заспіваєм ще не вмела. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну,
за рівні права. What a shit day! If I hear just one sound from you, I'll gun you down, you hear me? Thank you.
just think how many commanders have popped up so far, eh? 3, 6, or was it 10 already? Is anybody even counting? What was I saying? Yeah.
Criminal act. Any attempt to penetrate the secured zone will be